Російські канали одразу показали, що робив Путін, коли падав Байден. Він із Шойгу місив сніг у тайзі. Красиво? Да. Це той рідкісний випадок, коли шкури не тільки гріли президента РФ, а ще й знімали пропагандистський ролик. Коли подихаєш свіжим повітрям, після місяців сидіння в бункері, ясна річ, голова йде обертом. Путін викликав Байдена на дебати. Ой, складно буде Путіну з Байденом. В президента США просто постійна практика в дискусіях. Ти хочеш призначити нових суддів до Верховного суду, радикальних лівих? Може, ти вже стулиш пельку? Путін навіть не припускає, що хтось може поставити уточнювальне запитання, а не просто аплодувати з відкритим ротом. Зрештою, останнє слово лишилося за Байденом. Він запросив Путіна на кліматичний саміт. Думаєш, Байден здався? Я думаю, Сань, що це дуже схоже на тролінг. На саміті ж будуть обговорювати, як люди вбивають дику природу. Цікавий хід. А чим відповість Путін на цю пропозицію? Ти навіть не уявляєш, на що він здатний, Сань. Путін вирішив задіяти той ресурс, який залишився у нього з часів Холодної війни. Ядерну зброю? Ні. Жінок, які встигли з часів Холодної війни постаріти. А саме загони Путіна. Услышав вчера Байдена выступление, крайне возмущены. Что ж ты натворил своим слабоумием, а? Ух, це страшна зброя, якщо під час атаки не увімкнути їм серіал. А заспокоювати світову спільноту було довірено Володимирові Жириновському. Він розповів, із чого почнеться Третя світова. Вони втроєм повинні завити по-волчі. Втроєм. Джо, Сі і наш президент. Показую як. Так, роки минають, а Жириновського ніхто так і не вилікував.